Дніпропетровська область має 630 систем оповіщення, 220 із яких розташовані на великих підприємствах. У середу, 28 березня, мешканці всіх населених пунктів регіону почують сирени. Начальник управління цивільного захисту Дніпропетровської облдержадміністрації закликав не панікувати. Відбудеться перша в цьому році перевірка систем оповіщення населення. Такі перевірки будуть проводитися тепер щоквартально. Раніше вони проводилися один раз на рік. Сверх за все, це дає можливість більш ретельно контролювати справність системи, регіональної системи оповіщення, а також усувати виявлені недоліки оперативно. Сирени з подачею сигналу «Увага всім» завтра загодуть о 13 годині 55 хвилин і будуть сповіщати населення протягом 3 хвилин.